Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Вітаю. Сьогодні 50 років від початку великого погрому праці КДБ «Блок» проти українських дисидентів. 12 січня 1972 року Москва почала масові репресії проти представників нашої інтелігенції. Впродовж кількох днів заарештували понад 100 людей, серед них поета Василя Стуса, юриста Левка Лук'яненка та публіциста В'ячеслава Чорновола. Їх звинуватили в антирадянській пропаганді і відправили у багаторічні заслання в табори. Як це було, дізнавалася Тетяна Радченко. Тарас Чорновіл переглядає старі фотографії. 12 січня 72-го року я ще був зовсім малою дитиною, ну що, я ходив у перший клас. І це якраз тільки закінчилися зимові канікули, перший день в школі, я збираюся зранку до школи, я дуже добре пригадую, дзвінок в двері, стоїть один міліціонер дільничний і з півтора десятка людей у штатському. Обшуки тривали постійно, а цей у них удома. Був майже добу, згадує Тарас Чорновіл. Після арешту побачити батька можна було лише через півроку. Я дуже добре пригадую це побачення в міському управлінні КГБ по місту Львову, коли мене туди привели. І мама для того, щоб якось йому передати хоч якусь інформацію, ну, дозволила, що можна взяти свій там щоденник, зошити, показати, як я учуся. На обкладинці одного з моїх зошитів всередині написала в стовпчик імена людей, яких заарештували. Просто імена в тій формі, в якій, звичайно, ми називали там Стевка, Ірка. Під важку руку КДБ СРСР потрапило чимало знакових постатей. Вся київське шістдесятництво викосили буквально, там починаючи від Василя Стуса, Івана Світличного, інших викосили повністю. Ніхто проти диктатури! Станьте! Атмосфера тотального тиску на українську інтелігенцію кінця 60-х, початку 70-х років відтворено у стрічці Романа Бровка «Заборонений». У ній йдеться про талановитого поета Василя Стуса, який виступав проти утисків свободи слова й на захист української інтелігенції. Він із радянських буцегарень не повернувся. Така доля спіткала й десятки інших незгодних із антиукраїнською політикою Москви. Загалом у 1972 році в Україні заарештували близько 100 людей. Понад 80 із них засудили за антирадянську діяльність. Просто за те, що вони були свідомими українцями і хотіли це відстояти в позадержавний, в позаофіціозний спосіб. В'ячеславу Чорноволу вдалося пройти всі кола пекла таборів і вижити. На початку 90-х колишній радянський дисидент став одним із найвизначніших політиків Незалежної України. Тетяна Радченко, Валентин Белич. Новини телеканал «Інтер». 130 громадян України переслідує Росія за політично-релігійними обвинуваченнями. З них 121 людина перебуває в тюрмах. Про це сьогодні, в день українського політв'язня, повідомила уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова. 15 українських громадян загратовані в тимчасово окупованому Криму, 106 на території РФ. Більшість з них засуджені на тривалі терміни. Серед ув'язнених багатодітні батьки, люди з тяжкими захворюваннями, громадські активісти та правозахисники, зазначила омбудсмен. В українському війську знову втрати. Внаслідок ворожого обстрілу на сході країни загинув військовослужбовець об'єднаних сил. Це сталося напередодні поблизу Новотошківського. Там окупаційні війська вели вогонь з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Більше про активність супротивника в матеріалі Руслана Сміщука. Ворожі бліндажі на обрії в степу, в армійських укріпленнях сліди обстрілів і залишки реактивних гранат. Це передова навпроти Дебальцева, так звана Світлодарська дуга. Вони тоді добре сипали нам, мабуть, 4 дні підряд нам дозволу не давали відкрити вогонь. Вони відкрили вогонь, бігали, чоловік 15. І жінки, блін, відкрито нас насипали. І саме я стояв тут на спостережнику. Добре, що там був. Двері були відкриті і прилетіло сюди. Нормально так сипануло, тут це в осколках було. Було печально, звісно. Ці обстріли, кажуть бійці, були ще до початку святкового перемир'я. Зараз тут відносно тихо. Ситуація більш-менш стабільна, але провокаційні питання виникають. Є постріли, є і як сусіди, так і у нас тут, рядом. Обично ночне время, переважно. Ага. Тобто десь з 6 вечора і до 12 ночі десь.
А так, більш-менш стало краще. Але часом ворог нагадує про себе. Бувають провокативні якби, обстріли. Ну, це один із елементів здійснення провокативних обстрілів. Те, що ви зараз чуєте, вибухи. Це проходить постійно. От зараз на горизонті чуємо серії потужних, але далеких вибухів. Це, можливо, артилерія. І взагалі військові розповідають, що останнім часом супротивник, вочевидь, на своїх полігонах постійно влаштовує навчання, готується до чогось, активно застосовуючи при цьому важке озброєння. А ще дошкуляє мінлива зимова погода. Температура постійно коливається від заморозків до потепління. Та важко. Чистимо, вбираємо, грязюки по коліна. Снігу по шиї, слава Богу, вже розтало трохи легше. Та вояки розуміють, заради кого вони стоять тут, на передовій. Передаю привіт своїй мамі, брату і сестрі, а найбільше їй привіт хочу передати своїй донечці. Я вас дуже всіх люблю, скоро повернусь. Слава Україні! Із Донеччини Руслан Смачук, Сергій Дубінін та Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер. Оголосити Україну державою НАТО плюс запропонували американські конгресмени від республіканської партії. Вони планують внести відповідний законопроєкт на розгляд. Статус НАТО плюс полегшить процедуру надання Україні військової та дипломатичної підтримки. Щодо Росії, то її пропонують оголосити державою, яка спонсорує тероризм, і накласти відповідні санкції. Коли саме цей документ розглянуть у Конгресі, наразі не повідомляється. Україну накриває нова хвиля пандемії. Кількість ковід-заражень зростає. Попередньої доби зафіксували понад 7 тисяч інфікувань. Майже 1900 хворих ушпиталили, 193 людини померли. Одужали 8 тисяч українців. Нема щеплення, сиди вдома. МОЗ розширив перелік професій, які підлягають обов'язковій вакцинації проти ковіду. Так, із 31 січня всі працівники місцевого самоврядування, медики та комунальники мають вколоти хоча б одну дозу. Інакше їх не пускатимуть на роботу. Виняток зроблять лише для тих, хто має протипоказання. Нагадаю, нині вакцинація обов'язкова для освітян, держчиновників, соціальних працівників і залізничників. Франція встановила новий антирекорд за кількістю хворих на ковід. Понад 360 тисяч людей заразилися коронавірусом останню добу. І це найвищий показник від початку пандемії. Водночас померли від ускладнень 270 пацієнтів. Уряд Франції найближчими днями планує запровадити карантинні обмеження для невакцинованих громадян. Наявність ковід-документів перевірятимуть на вході в заклади харчування, також під час заходів у приміщеннях. Попри рекордно високі темпи поширення коронавірусу, німецькі школярі після зимових канікул повернулися за парти. Чому влада країни вирішила відмовитися від дистанційного навчання? Як часто учнів тестують на ковід? І чи можна взагалі за допомогою експрес-тестів виявити новий варіант коронавірусу – омікрон? Тетяна Логунова розкаже. Ранок у школі міста Бон. Починається він через день із тестування на коронавірус. Попри рекордні цифри хворих на ковід, щодоби в країні фіксують майже 50 тисяч нових заражень, влада Німеччини вирішила не переводити дітей на дистанційне навчання. Аби контролювати ситуацію, школярів тестують за рахунок держави. Школи мають працювати, це пріоритет. Тому ми перевіряємо здоров'я дітей тричі на тиждень. Постійно провітрюємо приміщення, носимо маски. Ну і, звісно, на ковід тестують не тільки учнів, а й учителів та всіх інших працівників закладу. Якщо раніше експрес-тести дітям робили лише зі згоди батьків, то тепер перевірка на вірус обов'язкова. Без неї перебувати в колективі заборонено. Мені подобається, що я можу навчатися з друзями в класі, а не вдома, дистанційно. Тут краще. Тестування дуже важке, адже воно показує, інфікований ти чи ні. У цьому, щоправда, сумніваються німецькі епідеміологи та навіть очільник Міністерства охорони здоров'я. Карл Лаутербах доручив інфекціоністам перевірити, які саме із сотень наявних на ринку експрес-тестів на коронавірус здатні виявляти домінантний нині омікрон. Їх перелік офіційно оприлюднять уже найближчими днями, щоб німці знали, кому з виробників можна довіряти.
Якщо омікрон шириться світом, то нової гібридної мутації дельта-крону боятися, вочевидь, не варто. Про виявлення цього штаму напередодні повідомили кіпрські науковці. Мовляв, з'явився новий варіант, уражає так само важко, як дельта, а поширюється так само швидко, як омікрон. Утім, представники ВООЗ заспокоїли, ніякого нового штаму, схоже, немає. Дельта-крон виник у наслідок забруднення зразка вірусу. Тетяна Логунова, Вячеслав Фролов, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Новий уряд після січневих протестів призначили в Казахстані. Його очолив 49-річний Алихан Смаїлов, який раніше обіймав посаду міністра фінансів. До слова, більшість у новому Кабміні отримали урядовці зі старого складу. Водночас президент Казахстану Касим Жомарт Токаєв повідомив, цитую, про успішне виконання миротворчої місії ОДКБ і заявив, 13 січня розпочнеться поетапне виведення контингенту. Два дня начнется поэтапный вывод объединенного миротворческого контингента ОДКБ. Процесс вывода контингента займет не более 10 дней. Считаю, что пришло время отдать должное народу Казахстана и помогать ему на системной и регулярной основе. На кордоні Вірменії Азербайджану сталася стрілянина, четверо військових загинули, ще двоє зазнали поранень. Інцидент трапився у Кельбаджарському районі. Про перестрілку повідомили в міністерствах оборони обох країн. Відомства взаємно звинувачують одне одного у провокаціях і початку стрілянини. Остання така сутичка між державами відбулася торік у листопаді. Тоді з боку Азербайджану загинуло семеро військових, ще 10 поранили. Північна Корея заявила про успішне випробування гіперзвукової ракети. Запуск апарата проводили під наглядом лідера республіки Кім Чен Іна. Ракета пролетіла 1000 кілометрів і точно упала, уцілила в ціль, повідомляють ЗМІ. Гіперзвукові ракети здатні доправляти ядерну зброю зі швидкістю, що більше, ніж у п'ятеро перевищує швидкість звуку. Понад 4 мільярди доларів на допомогу Афганістану закликає виділити ООН. З відповідною заявою до світової спільноти звернувся Мартін Гріфітс, заступник генерального секретаря з гуманітарних питань. За його словами, майже половина з 40-мільйонного населення країни потребує невідкладної допомоги. Зібрані кошти вкладуть у будівництво тимчасового житла, а також боротьбу з хворобами та голодом. Влада США вже відгукнулася на заклик і пообіцяла виділити понад 300 мільйонів доларів. Мрія знову в небі. Український Ан-225 вже попрямував із Польщі до Китаю. Нагадаю, найбільший у світі транспортний авіаборт українського виробництва пошкодив шасі під час приземлення у польському аеропорту 2 дні тому. Туди одразу вирушили фахівці з заводу Антонова для усунення пошкоджень. У підсумку все відремонтували. Ан-225 вже на шляху до китайського аеропорту Тяньцзінь. Життя як у сейсмічній зоні. У селі на Миколаївщині ціла вулиця може сповзти в море. Курортна Рибаківка розкинулася на узбережжі, і місцеві жителі мали б радіти такій нерухомості. Та натомість бояться залишитися взагалі без даху над головою. Пан Анатолій показує подвір'я свого будинку. Територія хоч і велика, та жити повноцінно, каже, тут неможливо. Не садимо, не цей, тому що страшно навіть трактор загнати, щоб він, наприклад, якщо убрати це все, спахати, може піти в місті з кручами. Територія села Рибаківка поступово зникає. Ось уже як півстоліття. Море забрало декілька будинків та дорогу. Проблема постала особливо гостро, коли підприємці взялися забудовувати берег. Ви бачите, вон пірси, там база відпочинку. Оці пірси, вони були далеко в морі. Море було близько до берега. Він зробив пірси в морі, тому море почало забирати біля нас і туди намивати. Його пірси замило, а в нас після його отих конструкцій за рік ушло 30 метрів берега. Тепер у селян немає і пляжу. Лучше туди не йти, тому що навісла і тріщини. Може обвалитися. Підмивають берег, підніс, верх нависає.
і воно в процесі рушиться. Падало і падати буде, бо цей процес природний і постійний, констатують науковці. Південь України, він характеризується певними ґрунтами, певним ґрунтовим складом ґрунтів. І особливостями є те, що поверхневий шар ґрунтів, він складається з таких от пухких порід. Будь-які процеси, зокрема там перевищення вологості, зокрема обмивання водою, так, призводить до руйнування. Та вихід є – берегоукріплення, кажуть керівники місцевої громади. Міжнародний опит. В морі ставляться десь метрів 150 буни залізобетонні, до двох метрів над рівнем моря, паралельно берегу ставиться в морі. Метрів 150 від берега і метрів 150 длиною. Утім, самотужки проєкт берегоукріплення громада не потягне, бо ж йдеться про сотні мільйонів гривень лише для однієї рибаківки. Тож люди чекають допомоги або інвесторів, або держави. Марина Михайловська, Олексій Уманський, новини, телеканал «Інтер», Миколаївська область. Тотальна фіскалізація ФОПів стартувала. З початку року підприємці мали обов'язково встановити у себе касові апарати і під час розрахунків із покупцями видавати чек. Інакше штрафи. Нововведення набуло чинності попри численні протести. Як тепер має працювати система і чи всі готові вийти з тіні? Олена Логінова розбиралася. Знайомтеся, це Тетяна. Вона веде мене до своєї невеличкої майстерні з ремонту одягу. Розташоване її підприємство у непримітному старенькому приміщенні. Скаржиться, умови далекі від комфортних. Та ще й своїх працівниць жінці довелося звільнити. Була ФОПом второї групи, у мене було 4 найманих працівника. Але знаю, що ведеться з Нового року РРО, я була вимушена уволити людей. Потому что вот при таком бизнесе его вести просто нереально. Навантажение около 100 тысяч в год на маленького ФОПа просто никто не потянет. І звільнення людей – це був єдиний шлях обійти касові апарати, каже Тетяна. Тобто перейти з ФОПа другої групи на першу, аби штрафів не платити. Бо касові апарати – це розкіш. По-перше, їх треба купити і обслуговувати. По-друге, є й супутні витрати. Приміром, на безперебійний інтернет або спеціальну бухгалтерську звітність. РРО – це підрозуміває бухгалтерський учет, похлеще, ніж у больших підприємствах. І те, що вони кажуть, дають безплатну програму, вона не працює. Тож, що саме передбачає закон? Касові апарати мають встановити у себе ФОПи другої, четвертої групи. Усі ті, хто мають найманих працівників. Це маленькі кав'ярні, пекарні, перукарні, інтернет-магазини, секунди. Причому незалежно від доходу. Що збирається контролювати держава? Скільки чашек кави продав? Тобто тут треба було переглядати підприємців, яким касовий апарат апріорі не потрібний. Але той, хто не видаватиме клієнтові чека, отримає штраф за першу непроведену через касовий апарат операцію – 100% від суми купленого, за другу і наступні – 150%. А оскільки закон уже 11 днів як чинний, то ФОПівців уже можуть штрафувати. Нема ніякого перехідного періоду для того, щоб підприємці могли спокійно запровадити касовий апарат. Нема гарячої лінії, на якій можна нормально зателефонувати, отримати консультацію. Тож у владі таки заговорили про поблажки. І навіть відповідну поправку до закону подали. Відповідно до якої ми пропонуємо не застосовувати штрафи до фізичних осіб-підприємців, щоб встановили реєстратори рахункових операцій до 1 лютого. Оскільки були певні нарікання, були певні збої в роботі приватних операторів програмного забезпечення, для РРО. Та це лише напівзахід. Попри всі протести, норма про обов'язкові касові апарати вже працює. Олена Логінова, Володимир Самченко, телеканал «Інтер». Молочні експерименти практикують на Закарпатті. Понад 5 років тому місцевий поліцейський зняв форму, здав зброю і почав готувати сири. Сьогодні він власник сироварні, де виробляють понад 15 унікальних видів продукту. Чорний сир, жовтий, синій, зелений. Як один сон перетворив копа на кулінарного майстра, знає Мар'яна Мартин. Щодня Олексій Синєльніков приходить у свою скарбницю, а радше темницю. Тут дозрівають його сири. Це щоденне перевертання кожної головки сиру, це контроль за температурою, контроль за вологістю, це прибирання поверхневої плісніви, якщо вона з'являється. Кожен продукт промаркований. Чоловік добре знає, де який лежить, впізнає кожну головку. Знає, скільки витратив на неї молока та який інгредієнт додав у продукт. Оце
І кольор у нього, бачите, баклажан, я би сказав. Цей колір ми отримуємо шляхом того, що ми от таку звичайну нашу головку сира кладемо у тазик з 4,5 літрами червоного вина. Понюхайте. Ну. Відчутно. Оце сир з лавандою. Та не єдиною лавандою. У листі винограда з липою, із чілі, томатами, горіхами та навіть цибулею. Чоловік експериментує з найрізноманітнішими смаками і кольорами. От, приміром, чорний сир. Я перепробував дуже багато чого. І активоване вугілля, і сік шовковиці, і сік чорниці. А тут я поки що не знайшов кращого натурального фарбника, як черніла каракатиці. Усі смаки сирів чоловік вигадує сам, власне, і готує їх теж сам. Ось у цій сироварні. Ну і заходимо в святая святий, так? Це наш цех. Тут ми варимо сир. Взагалі сир – це стрибок молока у вічність. Молоко купують відбірне, його пастеризують, згодом охолоджують. У кожне додають свою бактерію – сироватку. Готовому сирному зерну надають форму і під прес. Після всіх процедур уже сформована грудка настоюється 2 доби у спеціальному розсолі, сохне 2 дні і тільки після цього потрапляє на полиці темниці, де сир дозріває. Готовим до вживання він стає щонайменше через місяць. Раніше чоловік працював у поліції. Каже, йому буквально наснилося, що він вироблятиме сир. Дружині Світлані теж колишній поліцейський і досі не віриться, що хобі чоловіка переросло у невеликий сімейний бізнес. Я взагалі була в шокі, я взагалі не розуміла, як його з його бувшої освіти, роботи він перекваліфікувався і щось собі придумав. Я думала, то його через місяць перейде, перегорить, ну але бачите. Крафтовій сироварні уже майже 5 років та планів чимало, каже подружжя. Мріють ще й про власну ферму з коровами. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Золоті рибки, які навчилися керувати роботом. Серію успішних експериментів провели ізраїльські науковці. Як їм це вдалося? Та найголовніше, для чого? Дивіться далі. На перший погляд, на цих кадрах звичайнісінька золота рибка. Однак ізраїльські вчені іншої думки. Дослідники встановили, золоті рибки здатні орієнтуватися в абсолютно нетиповому для них середовищі та навіть керувати роботом. Для цього ізраїльські вчені спеціально сконструювали робота. ФОВ – це пристрій з невеличким акваріумом на рухомій колісній платформі. Всередині ж встановлені датчики та камери. І щоразу, коли рибка підпливає до однієї зі стінок, робот рухається в тому чи іншому напрямку. Експерименти з 6 золотими рибками тривали 3 на тиждень по півгодини. Вони керували ФОВом і щоразу, коли приводили пристрій до місця, пофарбованого в яскраво-рожевий колір, отримували смаколики. Феномен цього дослідження в тому, що ми показали. Риба може керувати певним засобом для пересування. Загалом усі риби навчилися це робити. Однак, як і серед людей, були такі, які впоралися навідмінно, такі, яким це вдалося важче. Так, ізраїльські вчені розповідають, рибки не одразу опанували керування роботом. Однак щоразу під час нових тренувань вони починали виконувати завдання краще та швидше. Ми чітко встановили, що загалом риби можуть пересуватися не лише у воді, а й сушею. І вони здатні виконувати навігаційні завдання. Аби опанувати щось, їм не потрібно так багато часу, як вважалося раніше. Спочатку вони губляться, проте згодом швидко навчаються. Риби – це примітивні. Примітивні тварини – це помилкове твердження. Поки що ізраїльські дослідники з університету Бен-Гуріона не знають, як ці знання застосувати на практиці. Та попри це зазначають, той факт, що рибки здатні наближатися до поставленої мети, керувати пристроєм і орієнтуватися навіть у незвичному для себе середовищі – вже неабияке відкриття. Владислав Політ, новини, телеканал «Інтер». Страусиний забіг у Китаї. Птахи мчали центральними вулицями китайського міста Чуньцзо. На місцевих жителів, які фільмували незвичних марафонців, зважали мало. 80 страусів шкурнули з місцевої ферми через погано зачинені ворота. Зрештою, птахів повернули господарю. Внаслідок пригоди ніхто не постраждав.
Світовий океан досягнув найвищої теплової позначки в історії. Температуру вимірювали в усіх чотирьох океанах. Учені кажуть, що нагрівання води викликане кліматичною кризою, яка є наслідком діяльності людства. Через це все частіше виникають шторми і урагани, а тепла вода з'їдає величезні льодовики Гренландії та Антарктики. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі на Інтері. We'll be right back.